Я хотіла звернутися до всіх депутатів, як ми будемо виставляти пріоритети по ремонту доріг, в мене прохання, щоб Великотур'янський напрямок включити перші пріоритети. Ну, насправді не тому, що я звідти там депутат, але там найскладніша, там яма на ямі. Я думаю, що ця посла мене підтримує, ні швидка, ні діти. Ну, реально, в мене просто, щоб ми якось це погодили, в незалежності, хто з якого боку. Але люди там одинакові. Дякую, Мала Вікторівна.